Розпочнемо з вашого дозволу, з того, що відбулося у Татарстані, куди прилетіли і по заводу з виробництва, зі зборки шахедів. Про це перше поговоримо. Той дрон, який був, за інформацією, напакований вибуховими речовинами, він дуже нагадував легендарний легкомоторний літак Цесна. Як кажуть, візуально. Чи все ж таки це історія такого візуального аналізу чи експертів, чи споглядачів, чи коментаторів, які цю подію трактували? Тут здебільшого більшість людей сприйняли по-різному, навіть і кукурудзником називали, тому навтаки. Але треба не забувати, що це насправді безпілотна система, тобто без пілоту. І зовнішній вигляд це ознака того, що там зробили щось, переробили. Насправді, для того, щоб створити прототип такого БПЛА і на таку відстань, потрібно було більше розміри, більше треба було брати корисного навантаження у якості палива і так далі. Тому насправді, якщо ми кажемо про наші можливості зараз у України, то тут слід зазначити, що за 2 роки ми зробили суттєвий прорив, тому що ми можемо казати, що ми маємо системи, які можуть літати на понад 2500 кілометрів, можуть знаходитися там 30 годин в повітрі і при цьому вести розвідку. Тобто ми можемо казати про те, що, наприклад, напередодні, перед влучанням могли відправити розвідувальні дрони для того, щоб прокласти маршрут, щоб зрозуміти, де треба обійти протиповітряну оборону, де пройти засоби радіоелектронної боротьби. Тому насправді тут є такі дуже гарні перспективи у нас з урахуванням того, що більшість стратегічних об'єктів Російської Федерації знаходиться видалені десь до 2000 кілометрів. Оленя, славнозвісна, куди сьогодні повернулися, Ту-95, які випустили невеличку кількість ракет і так далі. Заводи беремо той же самий Арсенал-53, який Каби робить 800 кілометрів. Підмосков'я, Радуга, яка робить ракети Х-101, Х-55, 59, 69, якими, до речі, тактична авіація і стратегічна авіація лопасить. Тому знов-таки, повертаючись безпосередньо до БПЛА, вимушена міра за рахунок неможливості отримувати засоби озброєння західних зразків, які можуть летіти на таку відстань. І плюс і заборона від західних наших партнерів, давайте будемо відверти, те, що вони надають, воно зрозуміло, що не на таку дальність, але все одно вони забороняють нам використовувати будь-яку західну зразків військової техніки по території Російської Федерації. Тому, власне, наші інженери, засучивши рукава, сказали: хвилиночку, зараз. І, як бачимо, велика кількість нафтових виробництв. Стратегічні об'єкти пішли вже в Алабузі. Тут слід зазначити, що вони не очікували такого удару, тому що вони вже розраховували на таку дальню відстань, побудували найнадійніший БПЛА в Росії зараз, тому що це єдиний найнадійний, який вони можуть виробляти. Як виробляти? Давайте будемо відверто складати із комплементів, які вони отримують з Ірану, або власних, які вони замінили. І тут я хочу зазначити, що у них, окрім ударного дрону, такого недалеку відстані, є тільки шахед. Питання до відстані теж є, тому що не може він підтвердити поки що ті тактико-технічні характеристики, які зазначені в ньому, які більшість військового, те, що знаходиться у росіян. Тому, насправді, доволі потужний крок. Я думаю, що росіянам треба готуватися. Ми бачили буквально нещодавно і удари по аеродромах були дуже важливих. Тому я думаю, що і дедалі Україна буде наносити, і це буде здебільшого збільшуватися, тому що ми можемо бачити, наприклад, якщо за минулий рік ми декілька таких вилазок було, коли там було знищено Ту-22М3, іли транспортні, то зараз вже ми кажемо, що у нас з Нового року такий прям масований обстріл Російської Федерації. Тому їм треба вже, мабуть, шукати, я там колись у себе в телеграм-каналі публікував, карта повітряних тривог території Російської Федерації. Як ваш називається телеграм-канал? Джин-Толік. Джин-Толік. Красиво. Скажіть, будь ласка, пане Анатолію, про безпілотник, який анонсовано Сокіл-300, який нібито може літати взагалі на відстані 3300 кілометрів.
У нас вчора в ефірі був експерт, казав, що в принципі зовні він дуже нагадує американський безпілотник, зараз назву не згадаю, і можливо теж там американці позичили нам свою технологію. Чи ця схожість зовнішня, вона ні про що не свідчить? Зовнішня схожість, ну, ми просто звикли, знаєте, пострадянське суспільство, яке там знає, що там, якщо це літак Ту-134, то це DC-90, або там, якщо ми кажемо про, наприклад, якийсь там Ту-160, то Бейден Лансер, да, тобто все поцуплене. Але насправді, якщо казати стосовно того, що у нас зараз виробляється, я мав спілкування з Офісом інновацій Війська Польського, я мав спілкування з Офісом інновацій НАТО. І вони реально забігають за нами для того, щоб отримати певну інформацію. Так, вони нам надають деякі технологічні рішення. Насправді, це суттєво посилює наші можливості. Але за рахунок того, що ми тут знаходимося ближче до лінії фронту, за рахунок того, що я кожного дня, наприклад, спілкуюся там з певними військовими, з певними підрозділами, отримую певну інформацію для того, щоб покращувати наші зразки роботи, які ми робимо, ми трохи в перспективі. Тут слід зазначити, навіть НАТО визначає, що у них є деякі прогалини ВПЛА, які заповнила вже Україна. Тобто ми можемо сказати, що після перемоги ми можемо сміло стати структуру НАТО і запропонувати свої БПЛА, які будуть виконувати певні місії. Тому що то, як ми використовуємо БПЛА, FPV-дрон ніхто не використовував. Розвідувальні дрони маленькі типу Мавіка ніхто не використовував. Тобто ці технології, які знаходяться зараз на полі бою, з'являються, вони суттєво покращують можливості наші, вони посилюють, але тут не треба відмовлятися від іншої зброї, тому що це вся дуже важлива зброя. Але вони надають можливість і в подальшому пропонувати всьому світу ті рішення, які ми знайшли на полі бою. Давайте тоді трошечки поговоримо про рішення, які пропонують, от в тому числі і наші виробники для нашого внутрішнього вжитку, на що вони орієнтуються. Це робота колективна мається на увазі, що от є якісь розробки, прикладом, і вони імплементуються вже тут. Чи все ж таки от є якісь такі дійсно інноваційні штуки, які вже розроблені і впроваджені під час повномасштабного вторгнення і свою ефективність на полі бою вони довели на то? Велика кількість виробників зараз об'єднані навколо оборонного альянсу, Brave One, Мінцифри. Тобто є велика кількість таких кластерів, які між собою об'єдналися, Львівський кластер. І ми між собою в постійному спілкуванні. Благо, є там можливість спілкуватися в чатах, і це дозволяє нам обмінюватися певною інформацією. Ми, давайте не будемо скривати, навіть отримуємо те, що росіяни замовляють у китайців, і ми бачимо, що воно буде в подальшому імплементуватися в їхню техніку. Тому насправді ті рішення, які зараз знаходяться, вони настільки інноваційні, що, повторюсь, наші західні партнери хочуть отримати, як це ми зробили. Тому що ніхто не очікував, що там певні системи будуть працювати проти повітряних цілей, а не як вони призначені для наземних сил. Тому насправді є інноваційне рішення, є системи, які вирішують певні проблеми на лінії фронту. Але так треба масштабувати, треба збільшувати, тому що суттєва проблематика – це комплектуючі, постачання комплектуючих. На це навіть треба гроші. Ми постійно збираємо нашим хлопцям на FPV-дрони, на РЕП збираємо. Тут треба гроші, насправді, тому що навала від росіян дуже велика, все ж таки вони воюють м'ясом, вони воюють залізом. Протидія є чим протидіяти. Ми бачимо, що там FPV-дрони гарніше це показали. Ми можемо казати, що, наприклад, штурм ворожої позиції за рахунок FPV відбувається більш ефективніше, ніж за рахунок, щоб ми пускали би туди штурмовиків наших хлопців. Тобто ми кажемо про те, що ми вже не починаємо воювати залізом, а не воюємо людьми. Буквально там теж публікували на телеграм-каналах, коли в наземну дрон влітає FPV-дрон. Це війна вже майбутнього. Тобто ми вже воюємо роботами. Ми бачимо, що у нас Баба-Яга вже з автоматом літає. Тому насправді тут є такий перспективний розвиток, якого не очікували багато хто. Мене буквально нещодавно спитали, як це так Баба-Яга літає з автоматом. А F-16 22-мм пушка стоїть.
він теж стріляє. Тобто, ну, це все можливо. І не треба казати, наприклад, так само і про дрони, які можуть летіти на відстань до 3000 кілометрів. Випускати ще ракету на кілометр. І сам цей дрон може ще й знищувати позицію. Ну, це як дві боєголовки в ракеті. Тому насправді велика кількість таких можливостей, які ми зараз будемо бачити, які будуть імплементуватися, які будуть працювати. Але тут велике прохання до наших інженерів не забувати, що у нас конкуренція відбувається в окопі. Коли ця приблуда працює, тоді ми кажемо, оце от конкуренти. Не треба там між собою мірятися технологіями, хто щось. Підкажіть друг другу. Постійно, я кажу, підкажіть. У нас вчора була буквально альянс, там збирались разом, спілкувалися. Я кажу, хлопці, оце наступні проблематики, які ми стикнемося. Анатолій, скажіть, будь ласка, от ви про інженерів згадали. Зараз середній вік розробників всіх тих засобів, які ефективно себе показують, він який? Бо ж пам'ятаємо, старше покоління, певно, пам'ятає, що конструктор – це щось таке дуже досвідчена людина, сива там і так далі, тому подібне. Молоді хлопці займаються цим? Є і молоді, є і дорослі. Тому тут немає якогось кореляції по віку. І знов-таки треба не забувати, що, наприклад, велика кількість інженерів повернулись до інженерної роботи після певних перерв. Давайте будемо відверти, я там закінчив і Харківську радіоелектроніки, і Аерокосмічну академію Жуковського, і останні 5 років я займався зовсім іншими справами. А тут самомобілізувався. Тобто я розумію, що мої знання достатньо компетенції є, компетенції є, то ми можемо повернутися і можемо працювати для того, щоб на перемогу. Тому насправді от зараз хотілося б звернутися до молоді, які там планують обирати собі наступну роботу, сказати, хлопці, інженери, програмисти, тобто давайте от сюди. Насправді, от людина, яка має інженерний фах, вона вміє потім розбиратися в будь-чому. Насправді. Ви сказали до того, що важливо, аби була кооперація, співпраця в плані обміну інформацією. Чи є вона зараз? Так, є у нас, тому що ми спілкуємося і активно співпрацюємо з іншими компаніями. У нас є навіть колаборації, наприклад, серед різних типів розробників. Ми там, наприклад, співпрацюємо з хлопцями, які виробляють БПЛА, ми надаємо йому засоби, які вони будуть імплементувати РЕП на свій літак. Знайшли хлопців, які займаються радіоелектронною розвідкою, посилили свою команду. Тобто, і от за такий короткий термін, я би сказав, що ми доволі так непогано зробили такі взаємні відносини і постійно на телефоні пішли, зустрінемось, от у нас є така розробка, ми відкрили лінію по виробництву того, якщо треба, дозавантажуйте і так далі, в принципі. Ми зараз бачимо, що у нас активно просувається і створення заводів, які виробляють вже двигуни для FPV-дронів, гвинти для FPV-дронів, рами і інше. Все це починає вироблятися в Україні. Це правильно, тому що всі ці комплектуючі повинні вироблятися в Україні. Тому що є певні елементи, які не треба, щоб вироблялися в іншій країні, як, наприклад, там, те, що за рахунок чого йде керування FPV-дроном, за рахуванням того, як китайці і наліво, і направо продають, треба розуміти, що все ж таки треба своє щось створювати для того, щоб виходити. І шукати рішення протидії з рахуванням того, що це на 10 кроків попереду треба бути. І я постійно кажу, що у нас є перевага в тому, що ми можемо створювати системи на відміну від росіян. Тому що росіяни скопіювали шахет іранський, форпост, який ще нещодавно повітряні сили збили. Це ізраїльська технологія. Ланцет – ізраїльська технологія. Орлан – теж не їхня. Вони можуть копіювати. Вони можуть модернізувати, але в рамках тої інженерної думки, яка закладена в цей девайс. А створити нове, я постійно привожу приклад, коли кубік Рубік, ви можете, вони можуть його розібрати, зібрати, можуть повторити, зробити. А от іншу головоломку не можуть зробити. Вони не можуть зробити, вони недостатньо. І оце треба ураховувати, що коли ми створимо певну зброю, коли там прилетить, і навіть вони, якщо його затрофеять, вони відкроють і не зрозуміють, як воно працює,
Оце ми все, ми попереду. Це, да. Угу. А скажіть, будь ласка, пане Анатолію, от історія від створення до застосування у бою, все зараз, виходячи з тих обставин, які нам запропоновані, адекватно ситуації, чи можна щось поліпшити в цій ланці, у цьому процесі? Ну, ми насправді активно співпрацюємо. У нас щось випустили, відправили на фронт, перепровірили, окей, допрацювали, але або не допрацювали. Наприклад, наша антидронова рушниця за рік похудшила на 8 кілограмів. Нічого собі. Скільки вона важила і скільки важить зараз? Вона важила майже 20, зараз 12. І буде вже 10. Ну, це суттєво. Але і знов-таки, і близько 12 генерацій. Коли ми вже вийшли на виробництво власних антен, коли ми вийшли на виробництво деяких своїх власних елементів, для того, щоб не залежати від чогось закордонного. І тому, насправді, тут постійно йде модернізація. І коли ми кажемо, наприклад, так, до речі, круто скоротили систему отримання кодифікації доступу до експлуатації Збройних сил України. 3 місяці. За місяць змінюється все на фронті. Змінюються частоти, змінюється все. Тому є пряме спілкування з військовими, переїхали, перепровірили, працює, забирайте. Все. Тому насправді і тут треба допомагати. Зараз треба думати про перемогу, а потім після перемоги можна сказати, от дивіться, у нас це працювало і гарнесенько отак. Тому що є приклади, коли приїжджали іноземні розробки на автомобілі, на джипі, вона працює. І так само, як рушниця наша працює. Тобто вона тільки 12 кг, а тут тонна. Тому насправді є різниця, і тут це треба. А як відбувається кооперація, співпраця з військовими? Напевно, вже є частини, з якими ви певний час співпрацюєте, але є, напевно, і інші частини, які залишаються без вашої допомоги. Ну, очевидно, що там забезпечити повністю весь фронт навряд чи виходить. І така історія, напевно, і з іншими розробниками, які взаємодіють з певними військовими частинами, бригадами, і якось воно так точково відбувається. По-перше, давайте почнемо, мабуть, сарафанне радіо. Коли хлопці отримали, оце класно, працює, шукають в інтернеті, знаходять. Друге, мені, наприклад, як колишньому військовому, не складно. Всі, коли ми її побачили, це ти тим займаєшся, все, давай, супер. Тобто є прямі контакти, там, однокашники, з ким літали разом, з ким служили разом. Тому, насправді, тут є таке розуміння. Ну, і знов-таки, є постійні зустрічі, постійні діалоги з керівниками по напрямку, там, певному, якщо ми кажемо про нас, там, радіоелектронна боротьба. Начальники РЕП, бригад, підрозділів. Тобто на постійному контакті мені там раз в тиждень хлопці присилають, от стільки поклала FPV-шик ваша там приблуда. Це приємно насправді. І є, коли телефонують, там є питання, підказуєш, як, що. Тому що насправді радіоелектронна боротьба, це ми шуткуємо, що це безконтактне ППО насправді. І тут не зрозуміло, тобто людині, яка не займалася радіоелектронікою, не розуміє, як розповсюдження радіохвиль відбувається, певні елементи, складно зрозуміти, як воно працює. Справді. Тому ми, коли передаємо, ми навчаємо військових, як працювати, як краще працювати, погодні умови, де стояти, тому що навіть дерева можуть бути завади створювати.